є три категорії доріги. Є дороги державного значення, бушено солотина, є дороги так зване місцево значення загального користування. То, що ви бачите, Новоселиця, напрямком Ушорне і тому подібне. І то є державне і місцеве значення на баланс служби автомобільних доріг в Закарпатській області. В Тячівському районі ми зробили певний, або перший випадок буде на Україні, яким ми гарантуємо вам, і прийдіть покажете, це буде найкращий доріг в Закарпатті, я гарантую, що в Ужгороді. Що я маю на увазі? Ми з районного бюджету спільно з сільським селищною радою виділили 20 мільйонів гривень на ремонт цих доріг. Я маю на увазі капітальний ремонт. Не просто поточку, а капітальний ремонт. Уже розроблені проєкти, вже відповідна експертиза цих проєктів, і ми плануємо в четвер розпочати капітальний ремонт цих доріг. Звичайно, ми маємо 228 кілометрів в Тячівському районі. І ми їх відремонтуємо. Воно буде супер-супер класно, європейський ремонт. Ми не просто робимо ямочний ремонт, ми зробимо суцільні покриття, ми зробимо картами, ну, це буде якісний європейський ремонт. Ми вже маємо відповідні структури, хто має підрядника, ми відповідно маємо домовленість з сільських селищних голів, які відповідно з бюджету розвитку теж дадуть співфінансування тих доріг. Ми пішли шляхом, що та сільська рада або селищна, яка бере участь в співфінансуванні доріг, то ми відповідно з районним бюджетом теж даємо свої гроші. Тобто ми забрали з районного бюджету, з бюджету розвитку або вільних залишок, як маєте бажання, так, 15 мільйонів і десь 8 до 9 мільйонів з бюджету розвитку сільських селищних рад. Тобто ми в цьому році спрямуємо на доріг Тячів від 22 до 25 мільйонів. І на поточку десь приділа 3-4 мільйони. Є ще комунальні, які є на баланс сільських або селищних рад. От тут є проблема по комунальних, тому що раніше комунальних доріг фінансувалися відповідну субвенцію. А на даний час можеш фінансувати тільки з загального бюджету, з загального фонду, або тільки в разі, якщо є перевиконання з бюджету. Ну, але основна стратегія в Тячеві на даний час відремонтувати доріг місцевого значення або державне. Чому така стратегія, якщо ми в цьому році не зробимо? Якщо по нашому прорахунку нам треба на капітальний ремонт приділа 40 мільйонів. Ми виділимо 25, а 15 зробимо трошечку ямочний. Якщо залишить так, то на наступний рік нам не то, що 40 мільйонів, нам не вистачить 100 мільйонів. Тому основна стратегія втягнути це доріг. Уже у нас відповідно прийнята програма в районній раді. Відповідно з бюджету розвитку виділені гроші, субвенції сільським селищним радам. Вже розроблені проєкти, проведена експертиза, і ми в четвер офіційно почнемо ремонт доріг місцевого значення загального користування. Це буде перший етап. У нас йде три етапи. Перший етап – Тересва, Криве, Тернова, Нересниця, Новоселиця. Потім другий етап – Ущорна, Красне, Дубове, Калина, Ганичі. І третій етап – Вільхівці, Лази, Вільхівці, Біловарця, Добрянськ, Бедевлі.